На кожні 100 тисяч мешканців в області 126 хворих на туберкульоз. Такі невтішні дані по всій Україні дають привіт Всесвітній організації охорони здоров'я. Говорити про епідемію та ставити нас на одне з перших місць по рівню захворюваності у Європі. Аби зупинити туберкульоз, слід частіше проходити планові обстеження, зокрема флюорографію, кажуть фахівці. Щеплення також не гарантує 100% захисту від хвороби. А кампанія проти щеплень, яку розгорнули у 2000-х, посприяла появі цілого покоління дітей без імунітету на цю недугу. Як наслідок, туберкульоз помолодшав та поширився на різноманітні верстви населення. Після введення мораторію, і за 2,5 роки, що стану підслужби не проводились перевірки, самодисципліна на промпредприятиях и на объектах общественного питания, она упала до нуля. Я не понимаю, почему так наплевательски люди относятся к своему здоровью, и почему руководители предприятий допускают того, что у них на предприятиях работают люди с таким заболеванием, как туберкулез.